Прогноз погоди на 10 квітня. Неділя. Сонце зійшло о 6 годині 12 хвилин. Захід о 19 годині 34 хвилини. Місяць у Тельці та Близнюках. Іде четверта місячна доба. За народним календарем 10 квітня вшановується пам'ять святого преподобного мученика Євстатія Печерського і преподобного Леріона Нового. У минулі часи у цей день, якщо закінчувались заморозки, виганяли худобу на посависько. В залежності від температури повітря з цього дня вилітають жмелі і комарі. Наші пращури продовжували спостерігати за птахами і складати по ним прогноз погоди. Якщо птахи вили гнізда на сонячній стороні, очікувалось холодне літо. Якщо на тіньовій стороні, то літо мало бути теплим. А ось якою буде погода 10 квітня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру 10 квітня 2016 року, у Миколаєві та області мінлива хмарність з проясненням. Вдень хмарно, можливий дощ. Вітер південно-східний – 2-6 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 749 мм ртутного стовпчику. Вологість повітря – 82%. В Миколаєві нічна температура – плюс 13, а вдень – плюс 15. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується плюс 10, плюс 14, а вдень температурний стовпчик коливатиметься в таких позначках – плюс 12, плюс 20. Це був прогноз погоди. Бережіть себе на все добре.